Сергій працює з автомобільним краном більше 30 років. Каже, вже встиг в Миколаєві на певних ділянках замінити мережі, які прокладав ще на початку 90-х, коли переїхав жити в Україну з Молдови. Ну, труби вже старі, пропавши саме вітяк які. Дочищаємо ці латки вже від цього мусора, від цієї землі, а потім будемо вложити нові труби. Уже прокладывается новая труба, укладывается, стыкуется. Заміну труб довжиною 1200 метрів, діаметром 273 міліметри по вулиці Космонавтів від Нагірної до Херсонського шосе проводить підрядна організація «Переможниця тендеру». Труби закуплені за гроші «Миколаївоблтеплоенерго». У нас єдина велика труднощі – це може бути погода, але поки благоприємство. Якщо якийсь сложний участок, ми можемо задержатися. Стараємося 8-10 часов. Більше. Люди не витримують жару. Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, очікують від заміни труб покращення ситуації з опаленням в порівнянні з минулим роком. Ну, до цього були, звісно, проблеми, але хай міняють, ми дуже раді. Я в частному секторі живу, у мене таких проблем не було, але діти у мене живуть вище по космонавту в 9-етажному домі, то зимою холодно. В роботі на місці задіяно до 30 людей, говорить головний інженер «Миколаївоблтеплоенерго» Кирило Купрій. Реконструкція тепломережі дозволить безаварійно забезпечити теплом жителів 40 багатоповерхівок, вихованців школи і дитячого садку. На зараз у нас вже виконана половина цих робіт, десь 600 метрів проложено трубопроводів. Роботи виконуються і в вихідні дні, щоб встигнути до початку опалювального сезону. До 1 листопада трубопроводи будуть проложені і заповнені теплоносієм. Термін експлуатації нових труб – 45 років. До опалювального сезону готові на 85%, говорить інженер. Якщо буде вода надійного качества з нашого Миколаївводоканалу, будемо від Миколаївводоканалу. Якщо ні, на всіх районних котельних підприємствах є свердловини, за счет яких ми в прошлого опалювального сезон була запітка, підпітка системи і зберегли наші теплові мережі. На всіх об'єктах у нас встановлені генератори, які повністю можуть обезпечити теплопостачання міста Миколаєва. Фахівці підприємства підготували до роботи у зимовий період 77 котелень, 112 центральних та індивідуальних теплових пунктів. Також провели гідравлічні випробування на понад 200 кілометрів теплових мереж, каже Купрій. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.